Оригінальна філософська думка в Київській Русі. Нестор – літописець. До авторів, які зробили значний внесок у формування культури праукраїнців, належить Нестор, широко відомий як автор повісті минулих літ. Щоправда, повість писалася протягом тривалого часу, майже 100 років. І, звісно, писалася різними людьми. Повість стала текстом універсальним за своїм характером. Це не лише систематизація української історії від найдавніших часів до початку 12 століття, а й своєрідна антологія епічних сказань чи уривків із них. Водночас це один із перших давньоруських філософських творів, оскільки в ньому подається чимало розмислів про світ і життя, витриманих у дусі християнського віровчення. Окрім світського літописання, Нестор займався літописанням релігійним, точніше, написанням життів святих. Йому приписують авторство низки агіографічних творів, вважаючи одним із творців Києво-Печерського патерика. Саме в цьому творі є згадка про Нестора як про літописця. Жив Нестор орієнтовно в другій половині 11-го, на початку 12-го століття. Одним із Несторових життів є життя Бориса і Гліба. Це перший створений в Київській Русі агіографічний твір, що відповідав класичним візантійським зразкам. Починався він з короткого викладу історії людства з часів створення світу аж до початку хрещення Русі. Автор намагався вписати історію Русі у контекст світової історії. Щось подібне бачимо і в повісті минулих літ. У інтерпретації Нестора, завдяки хрещенню, русичі опинилися в колі історичних народів, стали суб'єктом історії. У житті протиставляються християнські цінності язичницькі. У цьому плані показовий є вибір теми. Язичник русич не міг сприймати смерть убитих Бориса та Гліба як героїчну дію. Мученицька смерть, а не героїчна на полі брані – це суто християнська цінність, оспівування якої стало викликом язичницькому світові. Ще одним твором, у якому моменти протиставлення християнських цінностей язичницьким відіграли не останню роль, було Несторове «Житіє Феодосія Печерського». У ньому відображено на рівні особистісному конфлікт між давньоруським суспільством, яке формально вважалося християнським, але за своєю суттю залишалося язичницьким, і світом християнським, найвищим уособленням якого було чернецтво. Руський багато в чому ще язичницький світ представляє у житті мати Феодосія. Вона вважає, що її син повинен бути подібний до інших дітей, для яких на першому місці стоять звичайні земні цінності. Потяг Феодосія до християнського благочестя, особливо аскетизму, викликає в неї нерозуміння та обурення. Вона напучує сина, намагаючись відвернути від аскетичного життя. Навіть вдається до сил. Щодо повісті минулих літ, то в ній осмислюється місце і роль Русі в контексті світової історії. Історія ж подається як лінійний процес, започаткований творінням світу. Таке розуміння відповідало християнській традиції і, схоже, суперечило язичницьким поглядам, які виходили із циклічних моделей розвитку. Літописці і укладачі повісті, як уже говорилося, високо цінували філософію, звертаючись до образів авторитетних її представників. Такими для них, зокрема, став учитель слов'ян Кирило, в уста якого вкладалася апологетична промова філософа. У повісті не просто фіксуються події, а є намагання давати оцінку. Для літопису важливим було релігійно-етичне осмислення в дусі християнства історичних реалій. Така етизація пронизує увесь твір. Наприклад, часто звучить думка, що гріхи людей є причиною різноманітних нещастів. Інший характер має Києво-Печерський патерик, укладений у 13 столітті і до написання якого Нестор мав відношення. Окремі частини патерика були написані в кінці 11-го, на початку 12-го століття. Цей твір теж можна розглядати як літопис. Але літопис специфічний, де викладається історія Києво-Печерського монастиря.
При цьому увага звернута на конкретні персоналії окремих ченців-подвижників. Взірцем для Києво-Печерського патерика служив компендіум житті святих під назвою «Лук Духовний», більш знаний на Русі як Синайський патерик. Цей твір укладений у 7 столітті нашої ери єрусалимським монахом Йоанном Моском. І він, цей твір, користувався помітною популярністю у Візантії. Можна говорити про значний вплив патерика на українську середньовічну і ранню модерну культуру. Понад 200 списків його, що збереглися до наших часів, численні редакції, які датуються 14, 15, 18 століттям, дозволяють твердити, справедливо вказує Вілен Горський, що цей твір майже впродовж півтисячоліття становив чи не найбільш популярний та шанований предмет читання найширших верств української спільності. Також із появою друкарства патерик неодноразово перевидавався і до кінця 18-го чи навіть до початку 19-го століття залишався важливою лектурою освічених українців. Києво-Печерський патерик знаходився в опозиції до родової свідомості, притаманної язичництву. У Київській Русі, як і в інших традиційних суспільствах, велику роль продовжували відігравати відносини, що базувалися на родинних стосунках. Рід і далі лишався базовою ланкою давньоруського соціуму, відіграючи важливу роль для самоідентифікації особистості. Якого ти роду племені? Це чи не найголовніший ідентифікаційний момент для характеристики людини того часу. Проте поряд із родом з'являються альтернативні йому структури. Однією з них став монастир. Туди йшли люди, що зрікалися роду. І там формувалася своя, по суті, антиродова свідомість. Зразки цієї свідомості і демонструє Києво-Печерський патерик. Втеча від роду, зречення батьків розглядається як позитивне, навіть героїчне. У патерику детально описується боротьба Феодосія Печерського зі своєю матір'ю. Тема зречення роду представлена і в інших розповідях, наприклад, у оповіданні про Валаама, який походив з боярської сім'ї, але пішов у монастир. Його забрали з чернечої келії і намагалися змусити жити світським життям. Батько дає йому багатий одяг, добру їжу, жінка спокушає його. Однак Валаам, побачивши безумство жінки і зрозумівши, що це батько приготував її йому на спокусу, почав без перестанку молитися в глибині свого серця до всемогутнього Бога, який може врятувати його від тієї спокуси. 3 дні сидів він так на тому місці, не встаючи і не ївши, не зодягаючись, а сидів лише в одній святині. Зрештою побачив благий Бог терпіння і смирення юнака, та навернув жорстоке серце його батька на милість до сина свого. Бо коли слуги сказали йому, що вже 4-й день нічого не їсть і не одягається, то батько його, почувши це, дуже засмутився, переживаючи, щоби не помер від голоду і холоду. Покликав його і з любов'ю поцілувавши відпустив. І трапилось тоді таке, плач великий, наче за померлим. Слуги і служниці оплакували свого пана, що відходив від них. Жінка також гірко ридала, втрачаючи чоловіка. Батько і мати плакали за сином, що розлучаються з ним. І так усі зі сльозами вводили його. І вийшов Христовий воїн з дому свого батька, звільнившись, наче пташка із клітки або як сарна із стени. Християнство орієнтувало своїх адептів на творення надродової, надетнічної спільноти церкви, граду Божого на землі. Так, якщо в Старому Завіті Біблії домінує свідомість родова, етнічно-племінна, то в Новому Завіті вона фактично ігнорується. Ісус Христос творить спільноту апостолів та своїх прихильників, майже не звертаючи увагу на їхню родову приналежність. Києво-Печерський патерик має також відверту антифеміністичну спрямованість. Жінки представлені в ньому переважно негативно. Часто подаються як сексуальні спокусниці. Особливо показовує тут є оповідь про преподобного Мойсея Угрина, де розповідається про те, як одна багата пані у ляцькій землі намагалася звабити ченця. Статеві стосунки
що забезпечують продовження роду, розглядається в патерику як щось абсолютно гріховне. Монастир у цій писемній пам'ятці постає наче острів серед бурхливого ворожого моря. Ченцям доводиться протистояти спокусам зовнішнього світу, постійно воювати з бісами, які не дають їм спокою і так далі. Життя ченця – постійна боротьба християнського воїна. Зрозуміло, вона подається як щось героїчне, варте наслідування. Києво-печерський патерик мав помітний вплив на українську свідомість. Цікаві паралелі простежуються між патериком та творами Гоголя. Це і сприйняття світу, як наповненого ворожими бісівськими силами, і загалом негативне трактування жінки, в якій сидить біс. Зрештою, існують паралелі між окремими сюжетами патерика і сюжетами в творах Гоголя. Наприклад, розповідь про священника Тита та діякона Євгарія, які ворогували між собою, нагадує гоголівську повість про те, як посварився Іван Іванович з Іваном Нечиполовичем.